Астрід Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина 4. Карлсон Прилітає. Знов. Знов удома. В селі було чудово. Малий цілими днями грався і майже не згадував про Карлсона. Та як канікули скінчилися, і він повернувся до Стокгольма. То тільки напереступив поріг, зразу спитав: Мамо, а ви ні разу не бачили Карлсона? Ні, не бачила, адже він полетів собі геть. Навіщо ви так кажете? дорікнув їй малий. Я хочу, щоб він і далі жив на даху. Він повинен вернутися. Але ж ти маєш тепер Бімбо, намагалася заспокоїти його мама. Вона гадала, що пораб уже малому забути про Карлсона. Малий погладив Бімбо. Звісно, Бімбо дуже гарний, але він не має пропелера і не може літати та й гратися з Карлсоном цікавіше. Малий помчав до своєї кімнати і відчинив вікно. Карлсоне, ти там? гукнув він з усієї сили. Проте відповіді не було. А на завтра малого почалось навчання в школі. Тепер він був у другому класі. Після обіду він щодня сидів у себе в кімнаті і готував уроки. Вікно малий тримав відчинене, щоб почути, коли часом загодає щось так, як Карлсонів моторчик. Проте гули тільки машини на вулиці, та ще інколи літаки, пролітаючи над дахами. А Карлсонового моторчика так і не чути було. Він таки полетів геть, сумно зітхав малий і ніколи вже не повернеться. Вечорами хлопчик лежав і думав про Карлсона, а часом і схлипував нишком під ковдрою, щоб ніхто не бачив. Так минали дні то школа, то уроки, а Карлсона все не було. Якось надвечір малий сидів у кімнаті і давав лад своїм маркам. В альбомі в нього зібралося вже багато марок, але частину ще треба було наліпити. Малий узявся ліпити їх і швидко впорався. Лишилася тільки одна марка, найкраща. Її він відклав на останок. То була німецька марка з червоною шапочкою і вовком. Вона страх як подобалась малому. Він поклав її перед собою на столі і враз почув за вікном гудіння. Таке гудіння, немов о, справді, схоже на Карлсонове. І то таки був Карлсон. Він шугнув просто у вікно і вигукнув Гей гоп, малий! Гей гоп, Карлсоне! гукнув малий. Він схопився з місця радий радісінький і стежив, як Карлсон двічі облетів лампу під стелею і врешті приземлився перед ним. Тільки но Карлсон спинив моторчика, крутнувши за гудзика на животі, як малий кинувся обіймати його. Та Карлсон відіпхнув його пухкою ручкою і сказав спокійно, тільки спокійно, Не в тебе чогось попоїсти, наприклад, тюфтельок або, може, торта з кремом. Малий похитав головою. Ні, мама сьогодні не смажила тюфтельок, а торт у нас буває тільки на іменини. Карлсон пирхнув. І що це за люди, тільки на іменини, а коли приходить давній приятель. Що не бував місяцями. Твоїй мамі годилося подумати, чим його зустріти. Так, але ж ми не знали, почав малий. Не знали, обурився Карлсон. Ви повинні були сподіватися, повинні були сподіватися, що я можу прилетіти сьогодні. І твоїй мамі вже цього мало бути досить, щоб вона одною рукою ліпила тюфтельки, а другою підбивала крем. На підобідок у нас сьогодні була ковбаса, знітився малий. Може, хочеш. Ковбаса, коли приходить давній приятель, що не був місяцями? Карлсон знову пирхнув. Ну, звісно, як зв'яжешся з такою родиною, то навчишся обходитись аби чим. Неси сюди ковбасу. Малий щодуху помчав до кухні. Мама не було вдома, пішла до лікаря, і він не міг її спитатися за ковбасу. Але ж як було не пригостити Карлсона? На тарілці лежало ще п'ять кружалець, і малий забрав їх усі. Карлсон накинувся на ковбасу, мов шуліка. Він напхав повен рот, і начебто був цілком задоволений. Ну, сказав він, щоб ковбаса мені страшенно смакувала, не можу сказати. Звісно, це не те, що тюптельки, але від декого чогось путнього годі й чекати. Малий збагнув, що то він дехто, тому швидко звернув мову на інше. Гарно тобі було в бабусі? запитав він. Так гарно, що й сказати не можна, тому я й не думаю нічого казати, відповів Карлсон, жадібно вминаючи ковбасу. Мені також було гарно, сказав малий і почав розповідати Карлсонові, що він робив у бабусі. Моя бабуся така добра, така ласкава. Ти б навіть не повірив, як вона зраділа, коли я приїхав, вона страх як міцно обняла мене. Чого це? здивувався Карлсон. Бо вона любить мене, розумієш, пояснив малий. Карлсон перестав жувати. Ти, звісно, не віриш, що моя бабуся любить мене ще дужче, га? Не віриш, що вона кинулась до мене і обняла мене так, що в мене аж лице посиніло, тільки з великої любові до мене. Не віриш, га? То я тобі скажу, що моєї бабусі руки немов залізні, і якби вона притиснула мене ще на сто грамів дужча, то я б не сидів тепер тут, бо було б по мені. Невже? здивувався малий, я кажу тебе бабуся, що так обнімає. Він сказав Карлсонові, що його бабуся не обіймає так міцно, але все таки любить його і завжди ласкава з ним. Хоч вона часом буває найдокучливіша в світі, докінчив малий, трохи подумавши, ходить і надокучає, то загадує міняти шкарпетки, то забороняє битися з ласе Янсоном, то ще щось. Карлсон відсунув від себе порожню тарілку. І ти, звісно, не віриш, що моя бабуся ще надокучливіша, ага?» Не віриш, що вона накручувала будильника і схоплювалася щодня о п'ятій годині, щоб мати час надокучати мені. То я мушу міняти шкарпетки, то не повинен битися з ласеянсоном. Ти знаєш ласе Янсона? здивувався малий. Ні, хвалити Бога. То чого ж твоя бабуся казала, почав малий. Тому що вона найдокучливіша в світі, заявив Карлсон. Збагнув нарешті. Ти справді бився з Янсоном і ще й насмілюєшся казати, що твоя бабуся найдокучливіша в світі. Ні, хвалити бога, я знаю свою бабусю. Вона може торочити цілісінький день, щоб я не бився з Лосе Янсоном, хоч я ніколи не бачив того хлопчиська і ще раз сподіваюся, що ніколи й не побачу. Малий замислився, ото де вона. Він так не любив, як бабуся надокучала йому, а тепер раптом доводиться ще й сперечатися з Карлсоном і виставляти бабусю докучливішою, ніж вона була насправді. Як тільки я ледь ледь мочив ноги, вона починала надокучати, щоб я змінив шкарпетки, сказав малий. Карлсон кивнув головою. І ти, звісно, не віриш, що моя бабуся теж хотіла, щоб я міняв шкарпетки, га? Не віриш, що вона бігла через усе село, як тільки я ступав десь у калюжу і надокучала. Зміни шкарпетки, любий Карлсоне, зміни шкарпетки! Не віриш, га? Та, може, й було таке, нерішуче погодився малий. Карлсон притиснув його до стільця і став перед ним, узявши руки в боки. Ні, ти таки не віриш. Та послухай но, ну, я розповім тобі, як усе було. Я вийшов з дому і подався до калюжі, збагну, і мені було там дуже гарно. І раптом прибігає бабуся і кричить так, що чути на все село Зміниш карпетки, любий Карлсоне, зміниш карпетки. А ти що сказав? спитав малий. Сказав, що не мінятиму, бо я найнеслухняніший у світі онук, заявив Карлсон, а потім я втік від бабусі і видряпався на дерево, щоб мати спокій. І що? Вона, мабуть, була спантеличена? спитав малий. Видно, що ти не знаєш моєї бабусі, мовив Карлсон. Вона полізла за мною. На дерево? здивувався малий. Карлсон кивнув головою. Ти, звісно, не віриш, що моя бабуся може лазити по деревах, га? Та слухай, щоб надокучити, вона видряпається куди завгодно. Зміниш карпетки, любий Карлсоне, зміниш карпетки. В казала вона, добувшись до тієї гілячки, де я сидів. І що ж ти зробив? спитав малий. А що я мав робити? мовив Карлсон. Змінив шкарпетки. Іншої ради не було. Високо на дереві, на тоненькій гілячці, я сидів і міняв шкарпетки, хоч уважив своїм життям. Ха ха ха, -ха! оце вже ти брешеш, засміявся малий. На дереві в тебе не було чого міняти. Ну, так і зовсім дурний, сказав Карлсон. Як це в мене не було чого міняти? Він підтягнув штани і показав короткі товсті ніжки в смугастих шкарпетках. А це що? спитав він. Може, це не шкарпетки? Пара шкарпеток, коли не помиляюсь. І Хіба я не сидів на гіляці і не міняв ліву шкарпетку на праву ногу, а праву шкарпетку на ліву, га? Може, я не зробив так, щоб тільки догодити своїй старенькій бабусі. Але ж від того ноги в тебе не стали сухіші сказав малий. А хіба я казав, що стали сухіші? спитав Карлсон. Казав, га? Ні, але ж тоді, затнувся малий. Тоді ти даремно міняв шкарпетки. Карлсон кивнув головою. Тепер ти розумієш, чи я бабуся, найдокучливіша в світі? Твоя надокучає, бо мусить надокучати, мавши такого клятенного онука, як ти. А моя. Найдокучливіша в світі, бо надокучає зовсім без потреби. Можеш ти врешті збагнути це своїм куцим розумом, га? Та враз Карлсон зареготав і легенько штовхнув малого вбік. Гей гоп, малий, давай махнемо рукою на своїх бабусь. Я гадаю, що тепер нам треба розважитись. «Гей, гоп, Карлсоне, я теж так гадаю, сказав малий. Тобі не подарували ще одної парової машини? Спитав Карлсон. Пам'ятаєш, як нам було весело, коли ми першу підірвали. Ти не маєш нової машини, щоб ми знов її підірвали. Проте малому більше не купували парової машини. Карлсон був дуже невдоволений, аж раптом він побачив пилосос, що його мама, на щастя, забула в кімнаті малого, коли недавно прибирала. Радісно скрикнувши, Карлсон підскочив і вставив штепсель у розетку. Відгадай, хто найкращий у світі пилососник? спитав він і ревно взявся до роботи. Я не граюсь, якщо трохи не приберу тут. До цієї занехайної кімнати треба рук. А яке щастя, що тут я найкращий у світі пилососник. Малий знав, що мама прибирала як слід у кімнаті і сказав про те Карлсонові, але той узяв його на глум. Кожному відомо, що жінки з такими машинами не вміють обходитись. Ні, пилососом ось як треба орудувати, мовив він і націлився трубкою на тонку білу завісу. Завіса зашелестіла й наполовину смокталася в трубку. Облиш. закричав малий. Завіса дуже тонка й порветься в пилососі, облиш. Карлсон здвигнув плечима. Якщо ти хочеш жити в пилюці й бруді, то про мене. Не вимикаючи пилососа, він шарпнув завісу. Проте вона міцно застрягла в трубці. Пилосос не відпускав її. Не втримаєш і не пробуй, сказав Карлсон до пилососа. Або тут є Карлсон, що живе на даху, найкращий у світі витягач. Він шарпнув ще дужче і нарешті витяг завісу. Вона була геть чорна, та ще й трохи вистріпана. Ох! «На що стала схожа завіса?» – зажорився зажурився малий. Глянь, вона вся в пилюці. «Отожбо, бо, а по-твоєму її не треба чистити, малий нечупару, мовив Карлсон. Він поплескав малого по голові. Але ти не журися, з тебе ще може вийти чудовий хлопець, хоч ти й такий бруднуля. Найперше я тебе трохи почищу, чи, може, мама вже чистила тебе? Ні, мене вона справді не чистила, відповів малий. Карлсон обурився. Ох, ви тільки гляньте на тих жінок. вигукнув він. Прибирати всю кімнату і забути найбруднішу річ. Ану худи, почнемо з вух. Малого ще ніколи не чистили полососом. Йому було страх, як лоскітно, він аж пищав зі сміху. Карлсон узявся до нього як слід. Він почистив малому вуха, чуба, провів щіткою по шиї, під пахвами, по спині й по животі, і врешті по ногах. Це зветься осіннє прибирання, мовив Карлсон. Коли б ти знав, як воно лоскочиться, сказав малий. От от, за це ти повинен заплатити окремо. Після того малий хотів зробити осіннє прибирання Карлсонові. Тепер моя черга, ходи, я вичищу тобі вуха, сказав він. Немає потреби, заявив Карлсон, адже я мив їх торік у вересні. Тут є речі, що їх швидше треба почистити, аніж мене. Він оглянувся по кімнаті і помітив на столі Марку. Скрізь сміття та всякі непотрібні папірці, мовив Карлсон, і не встиг малий крикнути, як пилосос проковтнув Марку з червоною шапочкою. Малий був у розпачі. Моя Марка. закричав він. Ти всмоктав червону шапочку. Я тобі ніколи цього не подарую. Карлсон вимкнув пилосос і схрестив руки на грудях. Вибач сказав він. Вибач мені за те, що я добрий, послужливий, охайний чоловічок, хочу все робити якнайкраще. Вибач мені за це. Здавалося, що він ось ось заплаче. Хоч як би я старався, усе даремно, вів далі він тремтячим голосом. Я ніколи ні від кого не мав подяки, тільки лайку та лайку. О, сказав малий, не бери цього до серця. Але розумієш, червона шапочка. А що то за стара червона шапочка? Чого ти за нею так побиваєшся? спитав Карлсон уже звичайним голосом. Вона була намальована на Марці, сказав малий, то моя найкраща Марка. Карлсон хвилину стояв тихо і щось обмірковував. Та ось очі йому заблищали, і він хитро всміхнувся. Відгадай, хто найкращий у світі вигадник? І відгадай, у що ми гратимемось. У червону шапочку й вовка. Пилосос буде вовком, а я мисливцем, що приходить і розпорює йому живіт. І гульк, звідти з'являється червона шапочка. Він заклопотано озирнувся навколо. У тебе немає сокири? Ці пилососи тверді, як залізо. Малий не мав сокири і радий був, що не мав. Можна відчинити полосос і уявити собі, ніби ти розпоров вовкові живота. Можна, якщо хочеш сфальшувати, відповів Карлсон. Я не звик так розпорювати вовка, та коли вже в цій поганій хаті немає ніякого мотлуху, то нехай будемо прикидатися. Він наліг животом на полосос і вчепився в його дужку. Ти дурню. вигукнув він. Навіщо смоктав червону шапочку? Малому здавалося, що Карлсон поводиться надто по-дитячому, граючись у таку гру, та однаково йому було весело дивитися на нього. Спокійно, тільки спокійно, люба, червона шапочко!» – казав далі Карлсон. Одягай шапочку і галоші, бо я тебе зараз випущу. Він відчинив полосос і все, що там було, висипав на килим. Вийшла велика сіра брудна купа. Ой, треба було спорожнити його в паперову турбинку, сказав малий. В паперову турбинку? Хіба в касті, так? мовив Карлсон. Хіба в касті мисливець розпорює вовкові живота і витягає червону шапочку в паперову турбинку, га? Ні, відповів малий. Звичайно, ні. Ну ти й мовчи, сказав Карлсон. Не вигадуй того, чого в касті немає, а то я не граюся. Більше він нічого не міг сказати, бо з вікна повіяв вітер, і йому в ніс набилося повно пилюки. Карлсон не витримав і чхнув, чхнув просто в сіру кубку. І тоді звідти знявся вгору малесенький папірець і впав якраз малому до ніг. «Глянь, та це ж червона шапочка, втішився малий і хутко схопив запорошену марку. Карлсон був задоволений. Ось що я зробив, мовив він. Розчхнув і все владнав. Тепер ти вже, мабуть, не репетуватимеш через свою червону шапочку. Малий витер Марко, він був дуже радий. Та ось Карлсон чхнув удруге, і хмара пилюки знову знялася з підлоги. Відгадай, хто найкращий у світі чхач, мовив Карлсон. Я можу чхати, аж доки вся пилюка ляже туди, де вона й була раніше. Чекай, зараз побачиш. Проте малий не слухав його, він поспішив наклеїти свою марку. А серед хмари пилюки стояв Карлсон і чхав, він чхав і чхав, а коли скінчив, то майже вся купка пилюки зникла з підлоги. Бачиш, і не треба ніякої паперової турбинки, мовив Карлсон. Тепер уся курява лежить там, де й завжди, і всюди лад, як і хотів. Я не граюся, коли трохи не приберу ще й у себе. Та малий дивився тільки на свою марку. Він уже наклеїв її, і вона була така гарна. Тобі що, прочистити ще раз вуха? спитав Карлсон. Ти не чуєш? Що ти сказав? спитав малий. Я сказав, що не маю наміру надсаджуватися тут, аж доки на тромозолі. Я в тебе поприбирав, тож тобі годилося піти зі мною нагору і поприбирати в мене. Малий відсунув альбом з марками. Піти з Карлсоном на дах, то це ж його найпалкіша мрія. Він тільки один раз був у Карлсона на горі, в його хатці на даху, тоді мама щинила страшенний галас і послала пожежника зняти його вниз. Малий міркував. Адже це було так давно, він тепер став набагато більший і може вилізти на який завгодно дах. Та чи зрозуміє його мама, от що цікаво. Спитати він не може, бо її ж нема вдома. Та, мабуть, краще й не питати. Ну, то ти йдеш зі мною, квапив його Карлсон. Малий ще раз усе зважив. А коли ти впустиш мене, як ми летітимемо? стурбовано спитав він. Карлсона це нітрохи не лякало. Дурниці, не варто й згадувати, мовив він. На світі так багато дітей одним більше, одним менше. Малий розсердився. «Ніякі це не дурниці. Якщо я полечу вниз. Спокійно, тільки спокійно. Перебив Карлсон і поплескав його по голові. Ти не полетиш униз. Я триматиму тебе так міцно, як моя бабуся, бо хоч ти й усього тільки брудний хлопчисько, все одно я люблю тебе, а надто ж тепер, після осіннього прибирання. Він ще раз поплескав малого. Еге ж, дивно, але я люблю тебе, хоч ти й дурний хлопчисько. Почекай, хай ну, ми прилетимо на дах, тоді я тебе так обійму, що в тебе аж обличчя посиніє. Точнісінько так, як обіймає моя бабуся. Карлсон покрутив за гудзика на животі і міцно схопив малого. Моторчик загув, вони полетіли крізь вікно і піднялися в голубе небо. Порвана завіса сколихнулася на протязі, немов хотіла сказати їм до побачення. У Карлсоновій хатці Хатка, що стоїть на даху, може бути справді затишна, особливо така, як Карлсонова. Його хатка має зелені віконниці і східці чи пак ганочок, де дуже гарно сидіти. Вечорами, сидячи на ганочку, можна дивитися на зорі, а вдень пити сік та їсти тістечка. Звісно, коли вони є. Вночі можна спати на ганочку, якщо в кімнаті надто парко. А вранці прокинутись і побачити, як над дахами ген за естермальмом сходить сонце. А вже ж, то справді затишна хатка, і стоїть вона дуже зручно, між димарем і протипожежним муром, так що її нелегко й побачити. Хіба що хтось навмисне ходитиме по даху й загляне за димар, але тут і мало хто заглядає. Тут на горі все якесь не таке, сказав малий. Коли Карлсон злетів з ним на ганочок перед хаткою. Еге ж, хвалити Бога. Малий оглянувся навкруги. Так багато дахів? Багато кілометрів дахів, сказав Карлсон, де можна ходити й жартувати до донисхочу. І ми з тобою трошки пожартуємо, еге ж? радісно спитав малий. Він згадав, як йому було цікаво минулого разу, коли вони з Карлсоном розважалися на даху. Проте Карлсон суворо глянув на нього. Аби тільки не довелося прибирати, га? Спершу я висотав собі всі жили, щоб хоч трохи дати лад у твоїй кімнаті, а потім ти будеш тинятися жартувати до вечора. Ти на це розраховуєш? Малий взагалі ні на що не розраховував. Я залюбки допоможу тобі прибирати, якщо треба, сказав він. «Отож, бо, заспокоївся Карлсон. Він відчинив двері і малий зазирнув, як живе найкращий у світі Карлсон. Звичайно ж, допоможу, якщо треба, і враз малий замовк, витріщивши очі. «Таки треба, по хвилі докінчив він. У Карлсоновій хаті була тільки одна кімната. В кімнаті стояв столярний верстат, де Карлсон майстрував, їв і клав усякий мотлух. Ще була в кімнаті дерев'яна канапа, щоб спати на ній, стрибати на ній і ховати в неї всякий мотлух, і два стільці, щоб сідати на них, класти всякий мотлох і підставляти їх, коли треба було сховати якийсь мотлох до шафи. Та в шафу ніщо вже не влазило, бо вона була повна мотлуху, не такого, як лежав на підлозі, висів на гвістках по стінах, а зовсім іншого дуже багато мотлуху. Ще в Карлсона був коминок, теж повен усякого мотлуху, і залізні градки, де можна варити їжу. Вгорі на полиці також було повно мотлуху, зате на стелі майже нічого не висіло, тільки свердло та турбина горіхів, та пугач, та обценьки, та пара капців, та рубанок, та карлсонова нічна сорочка, та ганчірка, та гачки, та маленька валізка, та турбинка сушених вишень. А більше нічого. Малий довго стояв на порозі і роззирався на всі боки. Що, тобі аж дух захопило? спитав Карлсон. О, тут є мотлоху, не те, що в тебе, тут є майже всякий мотлох. ж, тут багато мотлоху, погодився малий. Але ти начебто хотів прибирати? Карлсон кинувся на канапу і зручно вмостився на ній. Ти мене зле зрозумів, сказав він. Я не хочу прибирати. Це ти хочеш прибирати після того, як я так натомився в тебе, правда? ж? І ти мені зовсім не допоможеш? стурбовано спитав малий. Карлсон улігся на подушку і замогикав пісеньку, як людина, що тішиться відпочинком. Звісно, я допоможу тобі, сказав нарешті він. Ну тоді чудово, зрадів малий, а я вже боявся, що ти. Звісно, допоможу, перебив Карлсон. Я співатиму тобі, поки ти прибиратимеш, і підбадьорюватиму тебе. І гей-гей, усе піде як у танці. Малий не був певний того. За своє життя він не дуже наприбирався. Звичайно, він, як годиться, складав свої іграшки, мамі досить було тільки нагадати йому три, чотири чи п'ять разів, тоді він ховав їх. Навіть якщо вважав, що то важка і непотрібна робота. Але прибирати в Карлсона було зовсім не те. З чого мені починати? спитав він. Дурний, звичайно, з горіхового лушпиння», – сказав Карлсон. Дуже прибирати нема потреби, бо я весь час пильно стежу, щоб був лад, і не даю лушпиню знов пустити парустки. Тобі треба тільки ледь-ледь підмести. Горіхова лушпиння валялося на підлозі поміж купами помаранчевих шкірок, кісточок з вишень, шкірок з ковбаси, клаптів паперу, надпалених сірників тощо. Самої підлоги не було видно. А в тебе нема пилососа? спитав малий, подумавши хвилину. Видно було, що питання не сподобалося Карлсонові. Він невдоволено глянув на малого. Мушу тобі сказати, що дехто страх, який ледачий. Я маю найкращу в світі мітлу і найкращу в світі лопатку, та вони не гудяться деяким ледарям. Ні, їм давай пилосос, щоб самим не довелося нічого робити. Карлсон пирхнув. Я міг би мати тисячу пилососів, якби захотів. Але я не такий ледачий, як дехто. Я люблю працю. Я теж люблю, виправдовувався малий, але та врешті в тебе ж немає електрики до пилососа. Він похопився, що Карлсонова хатка зовсім не сучасна, в ній не було ні електрики, ні водогону. Вечорами Карлсонові доводилося світити газову лампу, а воду він брав із діжечки, що стояла на розі під ринвою. І смітника ти теж не маєш, сказав малий. Хоч він тобі найдужче потрібен. Я не маю смітника? спитав Карлсон. Що ти вигадуєш? Замітай лишень, і я покажу тобі найкращий у світі смітник. Малий зітхнув, тоді взяв мітлу і заходився замітати. Карлсон лежав, заклавши руки за шию, і задоволено стежив за малим. Потім заспівав йому, як і обіцяв. Ясне сонце спати плине, та лиш той, хто не лінився, хто в роботі натомився, солодко спочине. Саме так воно є, сказав Карлсон і вгніздився ще зручніше на подушці. Далі знов заспівав, а малий усе замітав та й замітав. Раптом Карлсон сказав, Поки ти ще замітаєш, то міг би зварити мені кави. Я? Здивувався малий. Так, будь ласка, мовив Карлсон. Але я не хочу, щоб ти через мене перепрацьовувався. Ти тільки розпали вогонь у камінні, принеси трохи води і звери каву, а питиму я вже сам. Малий неприязно глянув на підлогу, що нітрохи не стала чистіша. – Може, ти сам опорався без кавою, поки я позамітаю? сказав він. Карлсон тяжко зітхнув. І те беруться такі ледарі, як ти, сказав він. Ти ж однаково крутишся, то не вже так важко зварити трохи кави? Ні, звичайно, не важко, погодився малий, мушу тільки сказати, що. А ти нічого не мусиш казати, перебив Карлсон, не завдавай собі зайвого клопоту. Натомість спробуй стати хоч трохи в пригоді тому, хто геть виснажився, дбаючи про тебе, вичистив пилососом вуха, і я вже й забув, що ще. Малий відклав мітлу, взяв відро і побіг по воду. Потім набирав трісок із дровітні і набив ними камін. Та хоч як він намагався розпалити їх, а все дарма. Я не маю навички, виправдовувався малий. Може, ти тільки розпалиш і все? Нічого не вийде, мовив Карлсон. Якби я був на ногах, то інша річ. Я б тоді показав тобі, як треба розпалювати дрова. Але ж тепер я випадково лежу, то невже ти хочеш, щоб я все за тебе робив? Ні, малий не хотів такого. Він ще раз спробував розпалити дрова і раптом у коменку затріщало й загуло. Горить, вдоволено сказав він. От бачиш, треба було лише трошки докласти рук, мовив Карлсон. Тепер тільки насип кави. Наготуй гарненьку тацю, дістань кілька булочок і замітай собі далі, поки закипить. А ти певний, що сам зможеш напитися кави? спитав малий. Дали б він теж міг бути часом ущипливий. Еге ж, кави я вже сам нап'юся, сказав Карлсон. Але й ти можеш трошки скуштувати, бо я надзвичайно гостинний. І коли малий позамітав і позбирав усе горіхове лушпиння. І кісточки з вишень, і клапті паперу у старе відро. Тоді вони з Карлсоном посідали на канапі і заходилися пити каву. До кави вони з'їли багато булочок. Малий пив каву, і йому було дуже гарно в Карлсоновій хатці, хоч він і стомився, поки її позамітав. Де ж твій смітник? спитав малий, коли проковнув останній шматок булочки. Зараз я покажу тобі, відповів Карлсон. Бери відро й ходи. Він вийшов на ганочок. Он, показав він униз на рештак. Як? Що ти маєш на думці? здивувався малий. Зійди вниз, там найкращий у світі смітник. Ти хочеш, щоб я висипав сміття на вулицю, здивувався малий. Так не можна робити. Карлсон потягнув до себе відро. Побачиш, чи можна, чи ні. Ходи. І він з відром швидко рушив униз дахом. Малий злякався, а що, як Карлсон не зможе спинитися, коли досягне рештака? Гальмуй. гукнув він. Гальмуй. І Карлсон загальмував, проте аж тоді, як був на самому краєчку даху. Чого ти чекаєш? гукнув Карлсон. Ходи на сюди. Малий сів на дах і почав обережно з'їжджати до рештака. Найкращий у світі смітник з висотою спаду 20 метрів, сказав Карлсон і витрусив з відра сміття. На найкращий у світі смітник полетіла ціла купа кісточок з вишень, горіхового лушпиння та клаптів паперу, і впала на голову якомусь ошатному добродієві, що йшов вулицею і курив сигару. Ой! крикнув малий. Ой ой, дивися, сміття впало на нього. Карлсон здвигнув плечима. А хто ж його просив іти саме під моїм смітником, та ще й під час осіннього прибирання? Малий занепокоївся. Так, але ж йому попало лушпиня за комір і кісточки в чуб, а це не дуже приємно. Дурниці, не варто й згадувати, сказав Карлсон. Хай радіє, коли в нього немає в житті більшого лиха, ніж кілька лушпин за коміром. Проте добродій з сигарою, мабуть, не дуже радів, бо обтрусився і почав гукати поліцію. Як можна щеняти галас через такі дрібниці, сказав Карлсон. Хай би краще подякував мені. Бо як тепер кісточки в чубові пусять паростки, то в нього може вирости на голові чудова вишенька. І тоді він ходитиме собі і цілими днями скубатиме вишні і випльовуватиме кісточки. Поблизу не було жодного поліцая, і добродієві з цигарою довелося йти додому з кісточками та горіховим лошпинням. Карлсон і малий полізли дахом назад до хатки. Власне, я теж можу випльовувати кісточки, сказав Карлсон. Поки ти ще не скінчив роботи, то принеси турбинку з вишнями, що висить у кімнаті під стелею. Ти гадаєш, що я дістану? спитав малий. Вильсь на верстат, порадив Карлсон. Малий так і зробив. Потім вони сиділи на ганочку, їли сушені вишні, і випльовували на всі біч кісточки, що котилися вниз дахом, і ледь чутно торохтіли. Так смішно, смішно. Почало вечоріти. М'який, теплий, осінній присмирк спускався на будинки й дахи. Малий присунувся ближче до Карлсона. Йому було так гарно сидіти в Карлсона на ганочку, випльовувати кісточки і дивитися, як на дворі далі смеркає. Будинки раптом стали якісь незвичайні, темні, таємничі, а потім і зовсім чорні. Здавалося, ніби їх хтось вирізав величезними ножицями з чорного паперу і лише позначив кілька золотих чотирикутників там, де мали бути вікна. Тих чотирикутників ставало дедалі більше, бо люди почали засвічувати світло в кімнатах. Малий спробував їх порахувати. Спочатку чотирикутників було тільки три, потім десять, потім багато-багато. У вікнах видно було людей. Що вешталися в кімнатах і робили своє діло, і можна було гадати, що вони роблять, хто вони і чому мешкають саме тут, а не в іншому місті. І малий почав розмірковувати про все те лише Карлсон не хотів ні про що думати. Десь же їм треба мешкати бідним людям, сказав він, адже всі не можуть мати хатку на даху і не можуть усі бути найкращими в світі Карлсонами. Карлсонова пригода з булочками. Поки малий сидів у Карлсона, мама була в лікаря. Затрималася вона там довше, ніж гадала. І як нарешті прийшла додому, малий уже спокійно сидів у своїй кімнаті і роздивлявся на марки. Привіт, малий, сказала мама. Ти знову перебираєш свої марки. Еге ж, відповів малий, і то була правда. Що він ще хвилину тому був на горі, на даху, малий не признався. Звісно, мама дуже мудра і розуміє майже все, проте малий не був цілком певний, що мандрівку на дах вона також зрозуміє. Він вирішив нічого не казати про Карлсона, принаймні тепер не казати, поки вся родина збереться до столу обідати. То буде чудова несподіванка для всіх, до того ж, мама якась не дуже весела. Біля очей у неї залягли зморшки. Звичайно, їх там не було. Чого б то? здивувався малий. Нарешті всі посходились і сіли до столу мама, тато, босе, бетан і малий. На обід були голубці, і малий, як завжди, здирав капусту він її не любив, і їв тільки те, що було всередині в голубцях. Зате в ногах йому під столом примостився Бімбо, а він їв що завгодно. Малий згорнув капусту докупи і кинув під стіл. Мамо, скажіть, щоб він не робив так, мовила бетан, «Бімбо стає нестерпний, достоту, як і малий. Так, так, мовила мама. Видно було, що вона не слухала бетан. Як я була мала, то мене силували їсти все, сказала бетан. Малий показав їй язика. Ти ба, але не видно, щоб тобі їжа дуже пішла на користь. У мами раптом виступили сльози на очах. Не сваріться, прошу вас, сказала вона, я не можу чути вашої сварки. І тоді всі довідалися, чого мама така невесела. Лікар сказав, що в мене недокрів'я. З перевтоми. Мені треба поїхати відпочити. Конче треба. За столом запала тиша. Кілька хвилин ніхто не вимовив ні слова. Яка сумна новина? Мама хвора! Справді, лихо думали всі. Мамі треба їхати, а це ще гірше лихо думав малий. Я хочу, щоб ви щодня були на кухні, коли я приходжу зі школи, роздягали мене і пекли булочки, сказав він. «Ти Думаєш тільки про себе, суворо мовив босе. Малий притулився до мами. «А вже ж, а то я не матиму булочок, сказав він. Та мама не слухала його вона розмовляла з татом. Спробуємо найняти служницю, іншої ради немає. І тато й мама зажурилися. За столом уже не було так затишно, як завжди. Малий багнув, треба щось зробити, щоб стало трохи веселіше, а хто кращий за нього мастак на такі речі. Угадайте, щось дуже приємне, сказав він. Угадайте, хто повернувся? Хто? Сподіваюся, не Карлсон, стривожилась мама. Посмій ж сказати, що ми знову матимемо такий клопіт? Малий докірливо глянув на неї. Я гадаю, що з Карлсоном весело, а не клопіт, бо засміявся. засміявся. то настане життя. Мами не буде, зате з'явиться служниця і Карлсон, що без кінця щинятиме самі бешкити. Не вкорочуй мені життя, малий, сказала мама, уяви собі, що буде, як служниця побачить Карлсона. Тато суворо глянув на малого. Нічого не буде. Служниця ані побачить, ані почує про Карлсона. Обіцяй нам, малий. Карлсон літає де сам собі хоче, сказав малий, але я обіцяю нічого не говорити про нього. Жодній душі, наполягав тато, не забувай, ми так домовилися. Жодній душі, пообіцяв малий, тільки, звичайно, вчительці в школі. Але тато похитав головою. Ні слова вчительці, ні за що. — Гаразд, сказав малий. Тоді я про служницю теж не говоритиму, бо знаю ще гірше, ніж з Карлсоном. Мама зітхнула. Ще хто зна, чи ми знайдемо десь служницю, сказала вона. Але вже другого дня мама дала оголошення до газети, і врешті одна жінка відгукнулася на нього. Звалась вона панна Цап. А за дві години вона прийшла домовлятися. Малому тоді саме стріляло у вусі, і він хотів бути якнайближче до мами найкраще сісти їй на коліна, хоч він був уже завеликий, щоб сидіти на колінах. То як тобі стріляє у вусі, то хоч не хоч, мусиш вилазити мамі на коліна, сказав він і любенько вмостився в неї на колінах. У коридорі пролунав дзвінок, то прийшла. Панна цап. Малий більше не міг сидіти мами на колінах. Та весь час, поки панна цап була в кімнаті, він крутився біля маминого стільця, прикладав хворе вухо їй до плеча, і як воно боліло, тихенько скиглив. Малий сподівався, що панна цап буде молода, вродлива й ласкава, десь така, як учителька в школі. Коли ж навпаки, то була рішуча літня жінка, висока, огрядна, з великим волом та ще й такими сердитими очима, що малому стало лячно. Він відразу відчув, що не любить її. Бімбо, мабуть, теж відчув те саме, бо почав завзято гавкати. Он як тут є собака, сказала панна Цап. А ви не любите собак? стурбовано спитала мама. Люблю, якщо вони гарно виховані, відповіла панна Цап. Я не знаю, чим Бімбо бо гарно вихований, несміливо сказала мама. Панна Цап енергійно кивнула головою. Але він буде вихований, якщо я залишусь у вас, я колись доглядала собак. Малий у душі сподівався, що вона таки в них не залишиться. Тієї миті в нього саме заболіло вухо, і він не стримався й трошки поскиглив. Так, так, пси дявкітливі й діти плаксиві, мовила панна Цап і всміхнулася. Видно було, що вона жартує, проте малий не дуже вподобав її жарт і сказав тихенько, ніби сам до себе. І в мене ще ярипучі черевики. Мама почула його слова. Вона почервоніла й квапливо сказала. Ви, мабуть, любите дітей, панно цап, правда? Люблю, якщо вони виховані, відповіла панна Цап і втупила очі в малого. Мама знов зніяковіла. Я не знаю, чи малий дуже вихований, промурмотіла вона. Але він буде вихований, запевнила панна цап. Почекайте тільки, я колись гляділа дітей. Малий злякався. Йому стало шкода тих дітей, що їх колись гляділа панна Цап, і тепер він сам буде такою дитиною. Було чого наполохатись. Мама теж трохи задумалась. Вона погладила малого по голові й мовила Ну, як казати про нашого хлопця, то на нього найкраще діє ласка. Але я помітила, що ласка не завжди помагає, заперечила панна Цап. До дітей треба ще й твердої руки. Потім вона сказала, яку хоче платню, і поставила вимогу, щоб її звали хатньою робітницею, а не служницею. На цьому і домовилися. Саме тоді вернувся з контори тато, і мама відрекомендувала наша хатня робітниця панна цап. Наш хатній цап, сказав малий і щодуху кинувся до дверей. Бімбо шалено загавкав і помчав за ним. А другого дня мама поїхала до бабусі. Всі плакали, коли проводжали її, а найдужче малий. Я не хочу бути з хатнім цапом, хлипав він. Він зрозумів, що таке доведеться йому бути з нею, адже босей бетан приходять зі школи далеко за південь, тато з контори не раніше п'ятої, і малий багато-багато годин буде сам змагатися з панною цап. Тому він і плакав. Мама поцілувала його. Не плач, синку, задля мене, і ні за що не називай її хатнім цапом. Лихо почалося другого дня, тільки на малий вернувся зі школи. Не було на кухні мами з шоколадом і булочками, а сама тільки панна цап, що начебто не дуже зраділа малому. Під обідок тільки псує апетит, заявила вона. Тут немає ніяких булочок. А проте вона таки спекла булочки. На відчиненому вікні їх колонула повна таця. Алеш, почав малий. Ніяких алеш, сказала панна Цап. До того ж я не хочу, щоб діти товклися на кухні. Іди до своєї кімнати і готуй уроки. Повісь курточку, помий руки. Ану, гайда. Малий пішов до своєї кімнати, сердитий і голодний. Бімбо лежав у кошику і спав. Та як тільки з'явився малий, він миттю схопився на ноги, побачивши його. Малий пригорнув бімбо до себе. Тебе вона теж кривдила. О, я не зношу її. Повізь курточку, помий руки. Може, ще й перевтягтися та вимити ноги, га? Я й сам завжди вішую курточку, не треба мені загадувати. Він шпурнув курточку в кошик. Бімбо відразу вмостився на ній і заходився грести рукав. Малий підійшов до вікна і виглянув на двір. Йому було так гірко, він так тужив за мамою. Аж ось раптом він побачив таке, що зразу повеселішав. Над дахом по той бік вулиці літав Карлсон. Він кружляв між демарями і час від часу весело перекидався в повітрі. Малий схвильовано помахав йому рукою, і Карлсон так швидко завернув до нього і шугнув у вікно, що якби малий не відскочив убік, той гильнув би його по голові. Гей, гоп, малий, гукнув Карлсон. Я, здається, не зачепив тебе, то чого ж ти такий насуплений? Може, заслаб? Ні, зовсім ні, сказав малий. І він розповів Карлсонові про своє лихо. Що мама поїхала, а натомість вони мають хатнього цапа, такого набридливого, лихого й скупого, і що він навіть не дістав булочки, коли повернувся зі школи, хоч на вікні стоїть повна таця свіжих булочок. У Карлсона заблищали очі. Тобі пощастило, мовив він. Угадай, хто найкращий приборкувач хатніх цапів? Малий відразу збагнув, що то, мабуть, Карлсон, але як він зможе приборкати панну Цап, малий не уявляв. Я почну з того, що подратурую її, сказав Карлсон. Ти хотів сказати подратую? спитав малий. Таких дурних зауважень Карлсон не любив. Якби я хотів сказати подратую, то так і сказав би. Дратурувати приблизно те саме, тільки набагато страшніше, ти хіба не чуєш, як воно звучить? Малий вимовив його про себе і визнав, що Карлсон каже правду. Дратурувати звучало куди страшніше. Я думаю, насамперед трошки подратурувати її булочками, заявив Карлсон, і ти мені допоможеш? Як? спитав малий. Біжи на до кухні і почни розмову з хатнім цапом. Але ж, почав малий. Ніяких алеш. перебив Карлсон. Почни з неї розмову, щоб вона на мить відвела очі від таці з булочками. Карлсон зареготав, потім покрутив за ґудзика на животі, і моторчик загув. Карлсон з веселим сміхом вилетів у вікно. А малий відважно подався до кухні. Тепер, мавши за спільника найкращого у світі приборкувача хатніх цапів, він уже не боявся. Цього разу панна цап ще менше йому зраділа. Вона саме запарювала каву і малий збагнув, що панна цап мала намір провести приємну частинку з кавою та свіжими булочками. Очевидно, тільки дітям вадив підобідок. Панна цап кисло глянула на хлопця. Тобі чого треба? спитала вона, і в її голосі було стільки ж приязні, як і в погляді. Малий міркував собі, що тепер треба було б почати розмову, але що ж йому говорити? «Вгадайте, що я робитиму, коли буду такий великий, як ви? нарешті спитав він. Ту мить він почув за вікном знайоме гудіння, але самого Карлсона не було видно. Малий тільки помітив пухку ручку, що з'явилася за стіни і взяла стаці булочку. Малий захихотів. Панна цап не помітила нічого. Що ти робитимеш, як будеш великий? нетерпляче перепитала вона. Власне, вона зовсім не бажала цього знати. Вона тільки хотіла якнайшвидше спекатись малого. Еге ж, угадайте, сказав малий. Він знов побачив пухку ручку, що майнула у вікні, і схопила стаці булочку, і знов малий захихотів. Він намагався стриматись, та не міг. Сміх із нього аж рвався назовні, так його було багато. Панна цап сердито зиркнула на хлопця. Вона, звісно, думала, що малий найдокучливіший у світі шибаник і докучає їй навмисне тепер, коли вона хоче випити кави. Угадайте, що я робитиму, як буду такий великий, як ви? ще раз спитав малий і знову захихотів, бо саме в ту мить він побачив дві пухкі ручки, що згорнули з таці решту булочок. Я не маю часу стояти тут і слухати твої теревені», – сказала панна Цап. І мені зовсім байдуже, що ти робитимеш, як будеш великий. Але поки ти малий, то мусиш бути чемний і слухняний. Тож гайда вчити уроки. А як же, неодмінно, сказав малий і так зареготав, що аж сперся у подвірок. Та коли я буду великий, як ви, то напевне почну гримати на дітей. Панна цап, здавалося, ладна була кинутись на нього, коли то за вікном щось заревло, мов корова. Панна цап швидко обернулася і враз побачила, що булочки зникли. О, господи, де ж мої булочки? Зойкнула вона. Панна цап кинулася до вікна, певне, сподівалась побачити злодія, що стрибає вниз, із повним жменями булочок, наче не розуміла, що Свантесони мешкали на четвертому поверсі, а такого довгонового злодія не буває. Зовсім перелякана, панна цап опустилася на стілець. Може, то голуби? промимрила вона. Більше скидалося на корову, мовив малий. Мабуть, сьогодні там літає якась корова, що любить булочки. Не верзи дурниць, розсердилася пан нацап. Тієї миті малий почув, що Карлсон знов літає за вікном. Щоб пан нацап не звернула уваги на Карлсона, малий почав співати на весь голос. Крилата корівця немов той літак, весело літає, булочки хапає, як лежать не так. Малий часом складав вірші разом з мамою, і самому йому пісенька про корівцю здалася гарною, але пані цап вона не сподобалась. Не верзи дурниць, ще раз гримнула вона. Саме тієї миті біля вікна щось легенько бряснуло. Аж малий і пан нацап підскочили з переляку. І тоді вони побачили, що то бряснуло. На порожній таці з під булочок лежало п'ять ере. Малий знов захихотів. Ой, яка чудова корівця. вигукнув він, заплатила за булочки. Пан Цап аж почервоніла з люті. Що це за безглуздий жарт? Закричала вона й кинулась до вікна. Це, мабуть, хтось із квартири над нами так забавляється, краде булочки і кидає п'ять ери». Над нами немає більше квартир, сказав малий. Ми на останньому поверсі, далі вже тільки дах. Панна цап зовсім знавісніла. Я нічого не збагну, кричала вона, нічогісінько не збагну. Еге ж, я вже помітив, сказав малий, але не журіться. Всі ж не можуть бути швидкі на розум. Лусь і малий дістав ляпаса. Я тебе навчу, як пощикувати. крикнула панна цап. Ні, прошу вас, не вчіть, сказав малий, бо мама не впізнає мене, як приїде додому. Хлопцеві потемніло в очах, і він заплакав. Досі йому ніхто не давав ляпасів, і він їх не любив. Він злісно витріщався на панну цап. Тоді вона взяла малого за плече і виштовхала його до кімнати. Сиди тут і хай тобі буде соромно, сказала вона. Я замкну двері і заберу ключа, тоді ти, може, перестанеш щохвилини бігати до кухні. Вона глянула на годинника. Я прийду у третій і відчиню, а до того часу подумай, що кажуть, коли просять пробачення. І панна Цап пішла. Малий був лютий на панну Цап. Та водночас його трохи мучило сумління, бо ж він сам повівся не дуже гарно. Мама може подумати, що він дражнив хатнього цапа і був нечемний. Мама, егеш, Малий міркував чи не поплакати йому трохи. Аж ось він почув годіння і крізь вікно влетів Карлсон. Далі буде. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайк. Підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і слухайте продовження пригод малого і Карлсона, що живе на даху. Почуємось!